И ты сейчас будешь хрумкеть так, что мало не покажется. Вот так вот. Понял. Не, минимализм в этой жизни. Я первый раз села, и такая толпа. Я делаю шорты. Не работает. Червоні прапори над старою сільрадою, рідні обличчя. В справжньому тепло, як цей в'язаний орнамент, приймають сумчан улюблені. Я не забула це слово. Саме як і учасниці нашого проєкту. Залишайтесь на ТВ. В смислі, зовсім швидко треба вийти? Залишайтесь на ТВ.